То я так розумію, що сьогодні, коли йде збирання по крупицям оцієї нової коаліції і всіх мажоритарників, всіх тушок підтягують в блок БПП або Фронт змін для того, щоб сформувати тільки на базі цих двох партій 226 голосів, то оця маніпуляція відбувається. Фірсов і Томенко вони б ніколи не війшли, тому їм терміново треба було їх виключити і ввести нових, котрі обов'язково увійдуть. А Вітко пообіцяв увійти у ці фракції, і тому, відповідно, по ньому рішення не приймається. Тому я за те, щоб 81 стаття Конституції виконувалася, але вона повинна виконуватись до всіх в рівній мірі, а не виключно тому, що політична доцільність є сьогодні. Спасибо, Юрій, за роз'яснення.